Усім привіт! Маємо грандіозну ідею створити соціальне кафе у нас на парафії. Метою соціального кафе є соціалізація та розвиток осіб з інвалідністю та їхнє працевлаштування. Ну що ж, йдемо на будівництво! Отож, станом на сьогодні ми вже зробили дуже багато. А що саме, ми зараз запитаємо у наших майстрів. Починали роботу свою тут. Було дуже тяжко, але якось давно це робилося. Ми ще приїжджали, допомагали люди нам, виносили ґрунт, копували землю десь приблизно сантиметрів 70 виносили землю. Тут все відрами, руками, з Божою допомогою, але ми то все зробили, винесли. Люди дивувалися, що то ми робимо, але якось нам то все вийшло. І будемо далі тут робити. Так само з стінами. Тут були поштукатурні стіли, були нерівні зараз, в даний час теж так само стіни не дуже рівні, ідеальні, але вони з деяким часом будуть рівні, треба просто кошти, треба матеріал, і буде тут все, отець Андрій все закупляє, і буде тут все робити, рівняти, штукатурити, і все буде рівно, ідеально. Тут має бути так, якби дитячий, кімната для дітей, де будуть бавитися діти, гратися, а там вже буде для відпочинку діти морозиво їсти, булочки, пиріжки і так далі. Та, як я вже казав, нам треба ще дуже багато чого зробити. Тут стіни порівняти, то раз, електрику провести, то два, сантехніку провести, щоб було тепло дітям, каналізацію, воду, все, що було підведено, щоб діти мали де сходити і в туалет, і руки помити, і водички попити, і тепло, щоб їм було, щоб вони тут, як зимою прийде, наприклад, дитячу площадку, щоб вони сюди зайшли, були, могли роздітися десь, якесь роздівальня, туди-сюди стіни, стелі. Все треба порівняти, каналізацію виводимо, може там будуть куди, які колодязі купаємо, так само рівні пускаємося, все, щоб було нам, щоб була вода, каналізація, щоб все було під руками, щоб діти не бігали, не шукали той стяжки, підлога буде дерев'яна, щоб було дітям приємно для них, якщо будуть босі тут бігати. Я так думаю, що ми коли то все закінчимо, коли то все буде закінчено, тут повинно вийти дуже затишне кафе. Для батьків, для дітей, ігрова для дітей, піцерія, так що буде все добре і затишно, і смачно. Ви самі бачите, скільки всього вже є зроблено і скільки ще потрібно зробити. Щоб це зробити, нам необхідна ваша підтримка. Найперше, підтримка духовна через молитву та також підтримка фінансова. В описі до цього відео ви побачите рахунок, за яким можете здійснити цю підтримку. Також підтримати ви нас можете в інший спосіб. Поширити це відео, а в коментарях під цим відео написати слово «Підтримую». Разом ми сильні. Давайте робити світ кращим. Всім па-па!